Тернопільські філателісти знову кращі. У Львові завершилася виставка-конкурс, присвячена 300-літтю місцевої броварні. Делегація колекціонерів з нашого краю була найпотужнішою у складі 12 осіб. Серед здобутків – дипломи, грамоти і золота медаль, яка є особливо цінною серед поціновувачів марок. Про яскраві захоплення людей у наступному матеріалі. Тернопільська команда репрезентувала у марках зародження Чехословаччини, Шевченка, Європу, сучасну українську революцію тощо. На цій виставці мій товариш і я, товариш з Чехії, з Праги Мирослав Фалтус і я представили експозицію «Сторінки з історії створення Чехословацької армії». Це вже третій раз ми її експонуємо. Перше ми приймали участь в такому класі, як літературний клас. Краневич Олександр отримав за каталог Тарас Шевченко філателії позолочену медаль. І Поливка Олег за ілюстрований каталог художніх немаркованих конвертів України – срібну медаль. Україна у карт-максимумах Валерія Матвієва здобула велику позолочену медаль, а історія Чехословаччини – золоту. Зібрати три основних елементи, які входять в основу карт-максимуму – листівку, марку і штемпель одного гатунку – титанічна і кропітка справа. Але результат того вартий, каже автор. «Карт-максимум України був перший експонований на виставці. Всього було 4 представника, в тому числі і моя була експозиція. От. І за свою експозицію я отримав велику позолочену медаль. Трошки не дотягнув до звичайної золотої медалі. Думаю, що на цей раз попрацюємо трошки більш плідно і може бути і золота медаль. Ну, не гарантую, бо це залежить все від думки журі. Валерій Матвіїв понад півстоліття збирає марки. Колись, каже, той школяр вважав самотним, хто міг похвалитися колекцією марок. Нині, на жаль, філателія – дороге задоволення. Відтак збирати не всім під силу, особливо молоді. То, що ми мали, ми втратили. І я так думаю, що ми ніяк не можемо це надолужити. По порівнянні з тими сотнями і тисячами, які ми мали, ми маємо тепер, ну, в ліпшому випадку, десятки. Ну, по-перше, в світі з'явилася така штука, як комп'ютер. По-друге, я вважаю, що дуже негативну роль виграє в тому ділі «Укрпошта». Ну, от останній приклад. Блок, присвячений Почаївській лаврі, коштує 22 гривні 10 копійок. Яка мама купить дитині такий блок? Олександр Нефіодов уже вдруге повертається до свого дитячого захоплення. У філателії цікавився різними темами. На конкурс повіз нобелівських лауреатів. Ця серія особливо сподобалася полякам. Марки, наприклад, польські, які присвячені лауреатам Нобелівської премії, вони і мали і портрет чи зображення самого лауреата, і плюс якісь, якщо це стосується творчості Сенкевича, то якісь фрагменти його творів. Якщо це стосувалося діяльності Складовської Кюрі, то це якісь там, я не знаю, вона отримала по фізиці, вона, до речі, перша жінка-лауреат двічі Нобелівської премії. І вона, це якісь там фрагменти лабораторії, це її пам'ятники, її, що пов'язано з її діяльністю. Тобто, якщо це марки присвячені Чеславу Мілошу, то це так само фрагменти з його творів. Тобто, на марках, хто створював ці марки, вони прагнули показати, щоб ті, хто дивиться, мали як можна більшу уяву про цю людину. Також нещодавно тернопільські філателісти повернулися із Польщі, де також відзначені нагородами.